Листівки з зображенням кандидатів на вікнах, парканах та смітниках міста. Прихована агітація, написи з назвами партії на асфальті. Все це сьогодні «Опора» зафіксувала на Миколаївщині. Із суб'єктів ми зафіксували ще не зняті там листівки були на стовпах, на смітниках. Це «Опозиційна платформа за життя» і «Слуга народу». Це основні такі, де максимально ми бачили. Ну, по кількості, це може бути зафіксовано нами 5 листівок, десь так, плюс-мінус від кожного. Потім, наприклад, це була наліпка, не наліпка, а зображення, назва партії, яка знаходиться в асфальті. Це партія «Наш край». Поодинокі випадки, але вони зустрічаються. Я не можу сказати, що це є масовим. У нас це зараз більше прихована агітація, на бордах у нас, здається, немає її. У нас просто залишились ті інші листівки, на які якраз реагує зараз поліція. Ми фіксуємо, так само можемо надати їм цю інформацію, вони так само особисто це роблять. Зафіксувала «Опора» сьогодні також і зустріч одного з кандидатів з виборцями поблизу будинку на вулиці Самойловича. Я бачу своє політичне будущее, тому я, як говориться, любими методами буду відстоювати інтереси горожан. Все. Єдине, що не завжди горожани розуміють навіть і свою відповідальність. Нам в одній з вайбер-груп «Опорі» стало відомо, що буде запрошуватись виборці для зустрічі з кандидатом депутата Владиславом Єнкелем. Наскільки змогли, попросили через знайомі записати відео, що там відбувається. Власне, де відбувалося, окрім того, як нам проінформували наші люди, що там він нам буде, хоче посадити дерева. І після цього, власне, ми звернулися до поліції, тому що тут наявні ознаки порушення строків щодо ведення агітації, за яка може бути наступати адміністративна відповідальність. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.